Чергові групи у садочках. В Южному найближчим часом відкриють 3 додаткові групи у дошкільних закладах. Як і попередні, вони працюватимуть з 7 ранку до 13 години. Заходи безпеки на випадок повітряної тривоги у дитсадках відпрацювали, зазначає Олена Баранецька. За кожним з закладів закріплене сховище, в якому вони можуть перебувати. Всі сховища обстежені, зроблені деякі зауваження. Зауваження зараз по можливості усуваємо. Будемо сподіватися, що у нас все вийде. Але все-таки першочергово нагадуємо, що відповідальність беруть на себе батьки і працівники дошкільних закладів. Тому якщо батьки готові і поговорять зі своєю дитиною, проведуть відповідну роботу і впевнені в тому, що дитина не відреагує неадекватно, наприклад, на повітряну тривогу, то, звичайно, можна приводити в дитячий садок. В управлінні освіти зазначають, що останнім часом кількість бажаючих віддати дитину до садочків зросла. До закладів приймають також дітей, що переїхали в Южне. Зараз у нас працює 3 групи. Якщо ми відкриємо ще по 3 в кожному садку, то буде 9 груп працювати. Але знову ж таки, все залежить від того, чи готові батьки віддавати дітей в садки. Якщо готові, якщо батьки працюють і їм дійсно потрібно, вони, звичайно, пишуть заяви і приходять. У нас звертаються внутрішньо переміщені особи, які влаштувалися на роботу і готові дитину віддавати в дитячий садок. А багато хто з батьків говорить про те, що дитині потрібна соціалізація, спілкування з іншими дітками. Це теж дуже важливий момент. Тому відпрацьовуємо для того, щоб задовольнити всі потреби. Щоб дитина могла відвідувати садочок, батьки мають звернутися із заявою до дирекції закладу. Безкоштовний одяг для дітей та дорослих. Благодійний ярмарок при церкві відбувся 23 липня. Кожен, хто потребує матеріальної підтримки, мав змогу самостійно обрати необхідні речі, взуття та іграшки для дітей. Організатори ярмарку не обмежували відвідувачів у об'ємах обраних речей. Для таких ярмарок обмежень немає, але більш намагаємось бути акцентованими на людях, які зараз знаходяться в скрутному становищі, на людях, які приїхали з постраждалих регіонів, на переселенцях, тих людях, які зараз мало забезпечені. Тому є така можливість, робимо все, що можемо. Такий ярмарок при церкві проходить вже не вперше. Волонтери говорять, що початковою метою була допомога дітям. Але запит на речову допомогу дорослим збільшився. Також збільшилась і кількість людей, які жертвують свої речі на благодійність. Коли ми починали робити такі ярмарки, ми більш були розраховані на дітей, тому що в більшій степені наш фонд займається дітьми з нашого міста. І люди почали приносити дорослі речі, тому вирішили сегмент розширити, тобто запрошувати не лише батьків, але й людей, які мають дійсно потребу в одязі. Можливістю знайти гарні речі безкоштовно користуються усі, як місцеві мешканці, так і ті, хто вимушено покинув свої домівки. Окрім сезонного одягу та взуття, люди вже планують, як збирати дітей до школи та осінніх холодів. Вона необхідна, ми з Херсона, переселенці, уїхали давно, денег таких багато нету. Ну, що-то хоча б маленьке. Это нужно. Школа, да, да, это в первую очередь, потому что дома осталось все, мы уже думаем, потому что будет он офлайн или онлайн, не знаем, если даже будет что-то, в чем ходить. И вот голова болит о том, что все-таки, наверное, какие-то надо белый верх, темный низ, какие-то юбочки, какие-то что-то, туфельки, кроссовки, такое дома гулять, у нас это все есть. Вот именно что-то такое надо. Мы из Миколаевской области, у нас уже ничего там не залишилось. Ну, дякуємо за таку хорошу допомогу. Все підходить, дякуємо. Прям хорошо. Вділи і дітей, і себе вділи. Про нові гуманітарні ярмарки волонтери повідомляють у соцмережах та волонтерських групах. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВМІГ Южне. Підписуйтесь на канали Южинського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. Вікторина навпаки. Так назвала свою акцію збору коштів для армії 10-річна южненка. Катруся пропонує перевірити її знання з географії. Якщо вона вгадає країну та називає столицю, її опонент кладе гроші до скарбнички.
У такий спосіб своїми знаннями дівчинка хоче допомогти Збройним силам України. Я не хотіла чекати, щоб батьки мені це організовували, тому сама зробила коробочку, розложила всі карточки, роздрукувала текст, приклеїла листочок, де показує там вікторина навпаки, пройдіть там сюди. І от уже не прям багато сижу, ну, днів 3-4, але люди, ну, не всім це справді цікаво, але є люди, які просто кладуть гроші на ЗСУ. Хтось відмовляється, тому що, ну, от хто буде вірити 10-річній дитині, тому що зараз же діти купляють собі тільки смартфони, от їм потрібно тільки це. Мені дуже сподобалася ця ідея, мене на зубку ці всі столиці, прапори, от ці карточки в мене вже в руках просто грають. Так що я думаю, це дуже добра ідея, яка справді може допомогти. Для вікторини Катя використовує картки з гри «Вгадай країну». Менше місяця знадобилося дівчинці, аби вивчити столиці майже 200 країн та запам'ятати, як виглядають їх національні прапори. Це дуже інтересна гра. Це дуже я вважаю, що Катя показує приклад нашим дітям, як можна заробляти гроші, чесно заробляти. І я вважаю, що цей досвід треба поширювати. Так, я залюбки віддам гроші, тим більше це на такі благодійні заходи. Це дуже потрібно. Двома руками за. Я положительно дуже відношусь. Дуже, дуже. Побільше б таких акцій. Мені дуже цікаво було про країни ще більше дізнатися. Катя, вона дуже цікава дівчина, і мені з нею цікаво. Вона хоч і маленька, але така весела. А в акції прийняла участь, було цікаво. Катруся розповідає, що давно шукала спосіб допомагати своїй країні наближати перемогу. «Роби те, що вмієш найкраще», – порадили дівчинці батьки. Географічну вікторину Катя проводить вже декілька днів. Приходить у Палац культури у свій вільний час. Зібрані для ЗСУ кошти Катруся мріє передати Сергію Притулі. Вона послухала батька, каже, а де я можу сісти, оце в таке грати. Він каже, можеш отут, коло штабу, там люди ходять. І вона сама придумала якусь коробочку, ми взагалі не втручаємось. Вона там текст придумала, які правила гри. Ну, це класно, коли є захоплення і треба його підтримувати. А якщо це ще і допомога нашій армії, допомога заради перемоги, це взагалі прекрасно. Вона хоче, звичайно, побачити Притулу особисто і надати цю допомогу особисто. Тому, якщо вийде в нас зібрати кошти, ну, такого масштабу, щоб це було цікаво, і обов'язково повеземо її в Київ, і хай вона своїми знаннями отак. Це теж приємно, що така молодь підростає, тому нам не страшно за нашу країну, за нашу, і ми впевнені, що перемога буде за нами. Зіграти з Катрусою у географічну вікторину можуть всі бажаючі. Щодня дівчинка збирає кошти для підтримки ЗСУ у Палаці культури.